Знайомтесь, це Аміра. Вона приїхала з Алжиру 7 місяців тому з однією метою – здобути в Україні економічну освіту. Нині вона навчається на підготовчому відділенні. Саме тут відбувається адаптаційний процес іноземних студентів, перш ніж їх буде зараховано на перший курс. Тут вони вивчають українську або російську мову на вибір. Аміра обрала російську. В її арсеналі знання ще з 4 мов. Тут і справді можна зустріти справжніх поліглотів. Я дуже люблю язиків. Я говорю теж по-французьки, англійськи, іспанськи, арабськи, рідний язик. І зараз російський. Я буду аспірантка. У мене великий план в Києві. Теж я працювала як кореспондент в газету «Країна по-арабськи». А зараз я пишу артикли в газету. Я раніше вивчав інші язики. Я вивчав турецький язик і англійський язик. Тому вивчати новий язик мені не новий. Тому зараз я можу вивчати язики швидко. Разом з Амірою підготовче відділення відвідують більше 40 іноземних студентів. Вони приїхали з Марокко, Камеруну, Афганістану, Алжиру, Лівії, Китаю. І це далеко не повний список. Седат родом із Туреччини. Його історія приїзду до нашого міста досить курйозна. Я переїхав сюди майже 3 місяці назад. Я до цього був в Санкт-Петербурзі. Там я, как сказать, как бы я променял свой город, мне там больше не нравится. На самом деле я на свадьбу переехал, но все так получилось. Да, остался, я не возвращался в Россию. Здесь мне очень хорошие люди, спокойные, ко мне очень хорошие относятся. Здесь мне очень нравится, я даже здесь хочу жить вечно, хочу получить гражданство. Підготовче відділення в КНУ було засноване ще в 1990 році. Викладачі згадують часи, коли тут готували майже 1000 іноземців. Нині потік знизився, та кажуть, кількість переросла в якість. Студенти приїжджають досить мотивовані і відповідальні. Силбі – з Туркменістану. Яскраве тому підтвердження. Відмінниця і красуня. Мову вивчала тут на підготовчому. 4 роки провчилася на економіста. Планує йти до магістратури. А далі повернення на батьківщину. Каже, про кращі місце це навчання, годі й мріяти. Кривий Рог дуже красивий історичний город. Дуже много горнобогатительних комбінатів, що відноситься іменно к моїй спеціальності, з чим я столкнулась іменно в Кривому Рогі, тому що у мене на родині город теж дуже історичний, но по добычі руди і железа такого я ще не сталкивалась іменно у себе на родині. Этим я отличаюсь, этим я интересен, и как бы по приезду к себе на родину можно будет вспомнить, рассказать, взять чуть-чуть опыта из написанных мною курсовых и дипломных работ в дальнейшем, то как бы все пригодится в жизни. Їдуть до нас іноземці з різних причин, як то кажуть, дешево і сердито. Але більшість зізнались, на їх вибір значно вплинули захоплені відгуки друзів і знайомих, які навчалися тут раніше. Ну, мені папа інженер на строєчині, і я теж сам люблю це, тому я приїхав сюди, іменно в Україну, тому що у мене тут багато друзів, які допомагали, які сказали, що тут образування дуже добре, тому я вирішив приїхати сюди, щоб вчитися. Друг моего брата раньше учился тут, и ему очень нравится. Он мне советил учиться здесь. Готують молодь до вступу у виші з різних предметів, та є й особливий, який називається Україна. Він передбачає відомості з географії, з культури України, побуту українців, свята України, географічне положення тощо. Більшість іноземних студентів живуть у гуртожитку. У вільний час займаються спортом, спілкуються з однолітками, знайомляться з містом. Кожен зі студентів зізнається, в Кривому Розі знайшов щось особливе. Хто приїхав з великих міст, насолоджується тихими вулицями. Ті, хто з маленьких, захоплюються великими будинками. Байдужих ми не зустріли. Я дуже доволен, що я приїхав в Кривому Розі, тому що за ці 6 років я вже їздив в різних городах, но как здесь люди очень добрые. Я в Турции, там в Стамбуле живу, там очень большой город,
можно сказать, надоедает, поэтому здесь тише и населения тоже очень мало. Здесь мне больше нравится всего зеленый город, тем более. Да, я нравится Кривом Роге. Есть много цветы, много людей хороший, добрый. Кривой Рог – это очень красивый город, большое здание, красивый университет, очень хорошие люди. Да, я люблю Кривой Рог. Да. Більшість після закінчення вузу повертаються на батьківщину. Але є і ті, хто залишаються тут, мають сім'ю і роботу. Ці люди додають колориту багатонаціональному Кривому Рогу. У місті зареєстровано 11 національних громад. Вони – активні учасники міських заходів, не тільки популяризують свою культуру і звичаї, але й з гордістю несуть звання криворіжця. Головний рабин міста Лірон Едері щиро дивується питанню, коли євреї з'явилися у Кривому Розі. Каже, були завжди. Та з відомих причин не завжди. Завжди відверто говорили про свою національність. Сам Лірон приїхав до нашого міста 13 років тому. Відтоді називає Кривий Ріг рідним. Я приїхав дуже здавна, дуже добре. Я вважаю, що Кривий Рог – дуже відкритий город. Взагалі, жителі Кривого Рога, вони дуже привітливі, дуже відкриті, дуже цікаві, спілкувальні. Я ніколи не відчував, навіть коли говорив, що хуже, ніж сьогодні по-русски, я не відчував, що мене не приймають в якимось образом достойно. Лірон Едері переконаний, найважливіше для людини – самоусвідомлення. Християнин ти, іудей чи мусульманин – ти все одно українець-криворіжець. Цю думку підтверджує керівник корейської громади Соман Володимир Пак. Він приїхав до Кривого Рогу 35 років тому із Середньої Азії на запрошення друзів. Адаптація проходила досить складно, але не жалкує, що зв'язав свою долю з нашим містом. Ми стараємося допомагати бедным корейцам, потом помогать пенсионерам, которые тяжело живут. И, знаете, основная помощь – это то, что мы им говорим, чтобы мы сегодня не забывали свой язык и свою культуру. Багатонаціональний і самобутній, дружній і гостинний. Таким Кривий Ріг був і залишається. І щороку у вересні, у день проведення традиційного фестивалю національно-культурних товариств, грузини, поляки, росіяни, євреї, азербайджанці приходять сюди на центральну вулицю, аби сказати: «Кривий Ріг – моє місто».